лектористами, поетами, артистами. І все це дякуємо. Дякуємо завжди вчителям. Вчитель безсмертний. Він залишає свої знання в своїх учнях. І я сьогодні хочу згадати не тільки наших ось тут вчителів, які сьогодні зібралися, молоде покоління. Я їх з ними працюю і я їх багатьох учила. Я хочу сьогодні ще згадати тих вчителів, які попрацювали в нашій школі понад 40 років. Представляєте, 40 років, щоб це серце завжди тинкотіло. То перевірка, то якась педрада, то учня якогось там не довчили, то від батьків якісь на це. Це такі вчителі, як Микола Парфенович, а ви далі будете кожного добавляти. Марцелін Цезарович, Тамара Олександрівна, будь ласка, далі. Так, голосно. Називайте всіх. Анна Лобріївна. Далі. Анна Лобріївна. Софія Харитонівна. Софія Харитонівна. Всі вона назвали, так? І ми хочемо, щоб, як кажуть, близькі люди і рідні люди, вони ніколи не йдуть десь поза небуття. Вони завжди над нами літають. І хочеться, щоб сьогодні оцей, вони перетворилися в журавлиний ключ і відчули це свято також з нами, да? І я хочу ще подякувати разом Маріні Щуцькій, яка все-таки не забула знову про нас і запросила дівчат і хлопців, що все-таки нам дарували цю радість, яку ви нам даруєте. І дякую їм за це, і дякую вам, дівчата, за це. І хочу, щоб прозвучала пісня, яка була улюблена її батьків і мого чоловіка, який завжди співав в естраді «Журавлі», якщо зможете, будь ласка. А всім вам наснаги, терпіння, любові і завжди бути таким переді, завжди, щоб на устах ваших тільки майоріла яскрава, весела усмішка, а дорога була встелена завжди яскравими квітами. Святом всіх! Так, ну а зараз ми попробуємо чогось заспівати. Співали ми останній раз на День перемоги років 5 назад, напевно. Та й то Іна не співала, по-моєму. Дитина сі направила. На ваше прохання. Это место для меня.
Дякую за вашу роль.